стверджую, що на місцях ситуація стає некерованою. Насправді, і це дуже дивно, відбувається наступним чином. Приїжджають радикальні організації, як це відбувається на Західній Україні. Приїжджають певні радикальні організації, які називають себе ГО «Майдан», антикорупційний комітет, люстраційний комітет, патріоти України. Як вони себе тільки не називають. Або окремі представники, які вважають себе уособленням Майдану, які вважають себе носіями цінностей Майдану, які на хвилі патріотизму прийшли тепер у владу, а зараз я далі поясню, про що я маю на увазі, і не рахуючись жодними законними методами, незважаючи на закони України, на інші розпорядчі акти, незважаючи на Конституцію України, на судові органи, правоохоронні органи, виносять вироки, фактично, одноосібно люструючи міських голів або представників громад. Так сталося і у випадку зі мною. 15 лютого 2015 року до Рави Руської прибув народний депутат Парасюк Володимир, здається його звати, який на народних зібраннях, куди прийшла певна частина громади, повідомив, що через 2 місяці, і він це обіцяє громаді міста Рава-Руська, міський голова буде в тюрмі. Він вже домовився з генеральним прокурором про все, скерував спеціальне звернення. Якщо це не відбудеться до 2 місяців, він зробить усе те, що робив з такими, як я, на Майдані. А якщо йому це не вдасться самому, це цитата, і в мене є на це докази, то він заручиться підтримкою громади. Дивіться, що виходить. Людина приходить, яка має авторитет, яка користується беззаперечною довірою людей, особливо на Західній Україні, яка вийшла в свій час, а зараз ми, власне, це і вшановуємо пам'ять героїв, які загинули Небесної Сотні, яка вийшла в свій час на Майдан і повідомила те, що якщо не буде прийнято мір, то ми підемо всі війною на Януковича, і як вважається, що спонукала, в принципі, перемогу Майдану, чи пришвидшила перемогу Майдану. І без правоохоронних органів, без жодних аргументів і доказів, без фактів наданих чи перевірених, ба більше, навіть без будь-яких звернень до міської ради, письмових, усних, будь-яких інших. Я стверджую, що жодного звернення не було, чи навіть просто дати пояснення, жодного іншого звернення не було, повідомляє, виносить вирок міському голові, і це відбувається не тільки в Рава-Руській, це відбувається і в Новояворівську, це відбувається і в селі Крехів, це відбувається всюди по Західній Україні, особливо на прикордонних територіях.